агенція нерухомості «Аст» пропонує до продажу двокімнатну квартиру в районі Держпрому. Вулиця Ромена Ролана, 15А. Четвертий поверх 10 поверхівки. Висота стель 2,9 метра. Загальна площа 90 метрів квадратних. Кухня-вітальня 45 метрів квадратних. Спальня 16,6 метрів квадратних. Санвузол суміщений 9,5 метрів квадратних. Гардеробна 9 метрів квадратних. Дві лоджії 8 метрів квадратних, 4,5 метрів квадратних. Пол, ламінат і плитка. Вбудована кухня з технікою. Фебе і Лімбія. Холодильник Samsung, кондиціонери LG і Mitsubishi. Сантехніка Грох, консьєрж охорона. Забудовник Жилстрой 2. Монолітно-каркасний з технологією двошарових стін з кам'яним облицьованим шаром. Введений в 2005 році. Клас преміум. Є можливість придбати паркінг. За більш детальною інформацією звертайтеся до фахівця агенції нерухомості АСТ 097-363-45-12. 066-522-07-27. Юлія.